Ось 3 популярні односторонні сигналізації конвой. Без зайвих наворотів, але з реальною охороною. Конвой XS3, базовий захист авто, прості брелочки, все, що потрібно для щоденного використання. XS5 – те ж саме, але з покращеним зв'язком і більш зручними брелочками для швидкої реакції. XS6 – топ-варіант з додатковими функціями датчиків та розширеною логікою охорони. В кожному комплекті центральний блок, 2 брелки, датчик удару, сирена, антена та повна проводка. Також в XS6 є у нас релюха. Замовити такі чудові односторонні сигналізації можна за посиланням у шапці профіля на нашому сайті Автомаркет 100 дорог або написати нашим менеджерам на Viber.